Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. За допомогою мистецтва людина зцілюється і отримує його завжди беззаперечно. Вона повертається до нового життя. І сьогодні в нашій студії ми запросили арт-терапевтку, яка зможе показати і розказати, як же це робити правильно, аби справді був ефект. Отож, зустрічайте. Це Наталія Добродняк, арт-терапевтка, волонтерка, викладачка живопису, ліплення та інших видів мистецтва. І ось Наталочка вже з собою взяла усе для того, щоб можна було провести ось такий майстер-клас арт-терапевтичний. Наталія, добрий день. Добрий день. Я вас вітаю з професійним святом. Дуже вам дякуємо. Так, будемо на варті стояти завжди тих новин, які повинні бути. Так, ну і звичайно ж допомагати усім людям, які цього потребують. Так, отримувати правильну інформацію. Ну і сьогодні майстер-клас, тому, по-перше, ми, мабуть, розкажемо, з чого ж потрібно починати і які інструменти для цього потрібно мати. Я б радила найрізноманітніші інструменти, бо різні інструменти можуть вирішувати різні питання. І, наприклад, зараз під час війни дуже заспокоює ліплення з гліни або інших твердих матеріалів, тому що таким чином пропрацьовується питання агресії, злоби, а ми всі зараз, на жаль, відчуваємо цю агресію, адже кордони наші порушені, тобто кордони країни, і не маючи напряму це висловити до противника, ми можемо так відігратися на глині. Тобто виходить, що ми свої внутрішні кордони, які також порушилися в кожної людини, в кожної з нас, ми їх намагаємося розширити якимось чином, так? Чи, можливо, ці кордони поставити? Кому як? Так? Кому що потрібно? Ми точно відчуваємо агресію від порушення кордонів. І цю агресію важливо спрямувати екологічними методами, щоб не зашкодити оточуючим, нашим близьким. І один з таких методів – це ліплення. Так, тобто взяти просто звичайний пластилін, можливо, так? Так, пожамкати його, нестримно пожамкати, помацати, можна навіть полупити, якщо це допомагає. Головне, що це не шкодило оточуючим і не шкодило вам. Наталі, а чим відрізняється арт-терапія від звичайного мистецтва і чи можемо ми отак його порівнювати? От зараз ми можемо до нього ставитись як до мистецтва чи ні? Я почала з того, чим відрізняється творчість від мистецтва. Коли ми займаємось мистецтвом, це наш процес націлений на результат. Тобто в кінці ми приблизно уявляємо, що ми хочемо бачити. А коли ми займаємось творчістю, то це процес заради процесу. Неважливо, що буде наприкінці, нам немає значення результату, має значення, щоб ми в процесі були тут і зараз. Мали задоволення від самого процесу. І вийде чи не вийде, але ми зробили це. Тобто ми пройшли увесь шлях від початку і до кінця. Так. Мабуть, арт-терапія більше пов'язана з творчістю, так, тому що тут важливо щось робити. І ефект ми побачимо вже в дії. Ми відчуємо ефекти, і арт-терапія складається з творчої частини та з терапевтичної бесіди. Тобто ще дуже важливо поговорити про це, якось назвати, висловити і, можливо, ще допрацювати малюнок. Ми спочатку повинні розуміти, що ж саме ми робимо, з чого ми починаємо. От, наприклад, у нас є якісь матеріали. Можуть бути фарби, пензлики. От ви сказали про те, що можна ліпити з чогось. Так, тобто це може бути звичайний пластилін. І перш ніж почати щось робити, зцілення, так би мовити, нам потрібно знати, що ж саме ми робимо. Над чим ми працюємо? Над якою проблемою? Це не обов'язково. Тобто може варіювати, так? Може бути так, а може бути може інакше. Може бути завдання одне на групу, а кожен вирішує свої питання. Тобто хтось там замовчував свою агресію, і в нього вимиваються там якісь такі плями на бумагу, і йому від цього стає легше. Там комусь нема з ким поговорити про те, що відбувається. Він це намалює, йому трохи легше стане. Але того завжди буде ефект. Завжди. Завжди, так? Чи є він помітним? І чи люди говорять потім про те, що стало набагато легше, що пройшли якісь переживання, хвилювання, що навіть хвороби зникають?
Ну, я чула багато позитивних відліків. Мені казали, що так, стало краще, стало спокійніше, а іноді ефект непомітний. Це не така чарівна пігулка, яка одразу тобі допомагає позбавитися всього негативу. Але не якийсь процентик вона допомагає. Ну що, тоді можемо починати, так? Можемо так. Щось вже зробити. А я пропоную сьогодні малювання ниточками. Угу. Це, до речі, дуже цікавий спосіб. І якщо у вас є нитки, є. А нитки є, мабуть, у всіх вдома, ми беремо, можемо товстеньку взяти, а можемо і тоненьку, так? Яку нитку? Це важливо? Я б радила спробувати усім. Я люблю різноманітність, люблю... Угу. Різні ефекти. У нас є такий клубочок, ниточки. І ми просто собі відірвали шматочок, відірвали вже якусь частинку цієї нитки. І ось Наталочка розділила на двох. Угу. І в нас буде такий сумісний зараз майстер-клас. Ми зможемо показати вам, як же це краще зробити. Тобто ниточка є і фарби, так? Нам фарби треба, щоб є. Була фарба. Угу. Треба втоптати фарбу в ниточку, але залишити чистенький кінчик. За угу. нього ми будемо триматися. Так, добре. Тоді ми і опускаємо водичку. Я на палітрі це роблю і обираємо колір, який сподобався. Угу. Так, ну я не знаю, а мені хочеться червоним. Якщо це справді важливо, мабуть, про щось це говорить? Який колір обирає людина? Дуже індивідуально. Що для вас червоний? Колір радості. Можливо, це те, чого зараз не вистачає. Може. Колір якогось світлого чогось яскравого. Ось це, мабуть, червоний для мене. Угу. Угу. Для мене синій – це спокій. Це таке синє небо. А ви бачите, ми зараз з вами, можна сказати, що думаємо про одне, мабуть. Тому що хочеться радості, спокою, кому як, так? Але все одно нам хочеться позитиву. У будь-якому випадку цей позитив треба набирати. І чим більше його буде в нашому житті, тим швидше ми зможемо отримати оте зцілення, про яке усі зараз говорять, так? Угу. Значить, ми що робимо? Ми на палітрочку наносимо трошки водички, так? І змішуємо фарбу. Правильно? Так. Угу. Люблю набирати так фарбу, щоб пензлик був навіть таким пухкеньким, щоб всі ворсіночки пропиталися фарбою. Тоді фарби багато. Багато. Багато так. треба фарби. От ми набираємо. Так от, ну, мені ці рухи нагадують якесь втоптування. Чи... Так. Ну, дивіться, якщо така частинка нашої ниточки, ось вона, вже зафарбувалася, то, мабуть, досить, так? Ну, краще більшу частинку. Більшу. Багато треба, щоб було. Угу. Можна ще такий швидкий спосіб, але він забруднює ручки, коли ниточку прям туди вмакають, пальчиками чвакають, ага. і вона вже вся профарбована. Так, ну це ми, знаєте, зробили такий експеримент, щоб руки не намалювати, так, не замалювати вже повністю. Угу. Але якщо ви вдома маєте вільний доступ до води, щоб помити одразу пензлик і помити тут фарбу і руки свої, то, звичайно, що краще зробити, мабуть, все зразу, так? Тобто втоптати нитку, і, мабуть, у фарбу і пальці, угу. і все зразу, так? І можна вже малювати. Угу. Ну, у мене ще трошки залишається. Я вам можу допомогти, якщо хочете. Будь ласка, Наталочка, я знаю, що це буде добре. І це буде так, швидше. Угу. Так, правильно ж, втоптали? Ну, майже втоптали, ще трохи більше треба. То угу. я так дуже охайно намагалася це робити. Фарбу обираємо одну поки що. Це поки що можна працюємо... в кілька кольорів розмальовувати. Ага. Угу. Я б так спочатку спробувати, як воно що відбувається, а вже потім угу. якось можна подумати, якого ефекту хочеш. Так. Потім є у нас вже серветки готові, якщо що, щоб ми не лякались. Так, серветки є. Про всяк випадок. У нас є половинка паперу, ми відкриваємо і на цій половинці угу. розміщуємо мотузочку. Завітульками, хвильками. Як я не боюся вимаститись, я вам допомагаю. Так. А ми тримаємо ще за інший кінчик її, так? Правильно? Так, за чистий треба ще кінчик. Тримати. Ні, за чистий кінчик тримайте, підійміть ручку. Тримаю. Ага. Угу. Відкриваємо. Завітулечки. Угу. Чистий кінчик в нас терчить, щоб ми за нього витягували. Угу.
потім накриваємо. Притискаємо. Притискаємо чимось великим та плоским. Угу. Оп, я тримаю, витягуєте вірьовочку. Витягаємо мотузочку, щоб вона промалювала добре так, те, що в нас тут є. Найулюбленіший момент. Що ж там у нас вийшло? Там вийшло? Мотузочку сюди можна. Так, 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 так. Відкриваємо, відкриваємо. Ага! Тепер ну, для клас. Себе вирішити, на що це схоже, що вам нагадує? Мені здається, що це така пелюсточка якогось дуже гарного чогось. Я не знаю, пелюстка, наприклад, гладіолуса. Отак мені здається. Червоного гладіолуса. Клас. Що у вас вийшло? Теж хочеться подивитись. Та-да-дам. Та-дам! О, клас. Ну, я не знаю, що це може якісь. Бути. Не знаю, не знаю. Другим етапом я тут запитую, на що схоже. І пропоную щось домалювати. Я бачу тут дві ніжки. Так. Якщо це дві ніжки, то може бути людина, може вона сидіти, до речі, схоже дуже на або силует. Може вона лежить на розгабоні і задрана кудись ніжки. Може, так, о, так, то так, я так, хочу також. Вдягнути носочки на ці ніжки. Носочки, так, а я гладіолус хочу домалювати. Але мені здається, що це така складна техніка. Ну, як ви відчуваєте, як себе почувається гладіолус? Як йому та тут? Та добре дуже, гладіолус в спокої, але треба його домалювати, отак мені здається. І для того, щоб домалювати, мабуть, беремо іншу фарбу, чи можна той саме? Як що хочете. Можна взяти крейду. Можна і крейду взяти. А знаєте, от що найголовніше в такій техніці і взагалі в арт-терапії? Можна робити що завгодно. Звичайно, це повна свобода. І завжди буде ефект, завжди буде щось те саме ваше, яке ви, можливо, зараз і не знаєте, чи це воно, але воно все одно у вас десь вилізе на папері. Так, ефект може навіть не усвідомлюватися, але він є. Так, ну тоді малюємо далі. Я, мабуть, візьму ось все ж таку крейду і буду домальовувати тут. Можливо, треба взяти інший колір. Ну, це вже, як то кажуть, як ми бачимо, так? Як можна все... додати щось до вашого гладіолусу, можливо, там, щоб жінки його опиляли. Можна його палити. Буває, що перелякані діти, вони щось бачать, і там, наприклад, гладіолус, і кажуть, що ну, гладіолусу страшно. Страшно. Я пропоную там, давай, що ми можемо зробити, щоб захистити його, там, побудувати йому якусь огорожу, полити, там, намалювати когось, хто буде піклуватися про гладіолус. Так, це можна зробити з одного боку так, а з іншого боку зовсім інше, тому що у нас же два малюночки вийшло, так? А тут якийсь язичок, мені здається. Тут може бути гладіолус, а тут якийсь, ну це справді такий арт-погляд на те, що вийшло. Але ми можемо його домалювати так, як ми цього забажаємо, і це все буде правильно. Це буде просто ваш малюнок, ваш погляд на ту ситуацію, з якою ви зараз працюєте. Може бути на і так. Ці питання внутрішні, які зараз найактуальніші. Це може бути актуальне питання цієї миті, ну, наприклад, можливо, в мене ніжки мерзнуть. А це може бути і глобальне питання, яке мене занепокоює, що я там рідко відпочиваю, я хочу так валятися частіше. Так, це також воно. От бачите як, ми зараз відкрили те, що болить, можливо, кожного з нас, так? Чого нам не вистачає. Я не знаю, що я тут домальовую, але мені здається, що от якраз жовтої яскравої фарби тут би і нам би і не вистачало. Не знаю, це вже не гладіолус, ви знаєте. Я дивлюся, що це вже зовсім інша квітка виходить. Це справжня арт-терапія, тому що ви не замислюєтесь над результатом, ви прислухаєтесь до себе і обираєте той колір, який хочете. Слухайте, це так добре, настільки приємно мати отаке відчуття, коли ти просто вільний, ти вільний від своїх думок, і ти можеш просто творити те, що тобі хочеться. І зараз просто, якщо у вас є фарба, якщо у вас є пензлик, якщо просто немає навіть пензлика, просто це можна робити пальцями, і є папір, і будь-яка поверхня, то можна все це зробити. І справді, як каже Наталка, ефект буде обов'язково. То так ми домалюємо зараз. Тепер він схожий на листочок осінній, не знаю.
Можливо, все змінюється, і кожної миті ми можемо домальовувати те, що у нас є на душі, те, що наболіло, а можливо, це те, що нам хотілося би, так? Якогось спокійного, осіннього і теплого дня, нам хотілося би якихось радісних, приємних емоцій і почуттів, і це теж може виливатися на от в таких от малюнках, і зразу стає легше, справді. З приводу арт-терапії ще хотіла вас запитати, на цьому ми і завершуємо, так, таку роботу. Чи ми можемо ще її допрацьовувати, домальовувати, в рамочку поставити? Бо є ж такі прийоми, коли ми малюємо, викидаємо це все, спалюємо і таким чином позбуваємося негативу. Так, є такі техніки, наприклад, коли ми вимальовуємо якісь негативні емоції, наприклад, агресію, там багато штрихів чи якісь там кольорові психи на бумажці. І потім я пропоную завжди, що ви можете зі своїм витвором зробити все, що завгодно. Якщо ви хочете його викинути, пожамкати або спалити, то робіть це. Але найчастіше так не роблять, і найчастіше мені відповідають, типу, та ні, хай шкода, буде. Так? Дуже гарно. Намалювали. Не шкода, а я думаю, що в той момент людина усвідомлює, людина приймає те, що негативно переживає, і вона просто з цим погоджується, що ну, мені сумно, це є, нащо це викидати. Так, можливо, це треба теж пережити, бо як тоді? Як тоді бути і як жити в цьому житті, якщо ми будемо отримувати лише добре? Нам треба мати контраст і знати, що це буде добре, так, лише за допомогою того, що було не дуже. І приймати його, щоб потім пережити. Так, і це вже взагалі найголовніше. Ну, бачите, ось не знаю як, але вийшло так поки що. Я зараз покажу, що вийшло. Ну, це справді такий варіант. У нас з вами, подивіться, як все вийшло, які тут листочки чи можуть квіточки, може бути і так, як у вас є, яскраві, все одно малюнки вийшли, все одно вони про позитив, про доброту, про те, чого би нам хотілося. Тому от просто закликаю всіх брати ті матеріали, які є у вас під рукою, і все це робити. Справді буде набагато легше. Наталочка, я вам дуже дякую за цей чудовий майстер-клас, за те, що ми пірнули сьогодні в творчу атмосферу і насолодилися процесом. А це найголовніше. Тому мирного неба нам усім бажаємо і зустрінемося за декілька хвилин. Дякую вам.